Мої вітання усім, хто з нами. За подіями четверга, 17 липня, стежили наші репортери. Їм слово. Вінниця безвідмовно приймає поранених в АТО. Візок – особлива потреба особливих людей. До півсотні бійців із зони АТО доставили цими вихідними до Вінницького військово-медичного центру. У них різні ступені поранення. Лікарі кажуть, пацієнти забезпечені усім необхідним та від допомоги не відмовляються. Небайдужі вінничани приносять речі та продукти. Свій внесок зробили і правоохоронці. Придбали для центру апарат для лікування ран, який коштує 25 тисяч гривень, та здали кров. Сергій Швиденко, як то кажуть, народився у сорочці. За словами лікарів, якби один з двох уламків, що влучили у нього, хоч трішечки змістився, поранення стало б смертельним. Один із уламків, бачите, оце? Тут виходять крупні судини, тут пряма кишка, і тут виходить крупна артерія, які навіть під час планового оперативного втручання, якщо її ушкодити, дуже важко зупинити кровотечу, важко зупинити життя. Ну, над ним я не знаю, скільки було архангелів, щоб він зараз отак з нами був. Сам Сергій події тієї страшної ночі пам'ятає уривками. Каже, на світанку їхній батальйон мав вирушати на чергове завдання. А близько четвертої місце їхньої дислокації розбомбили терористи. Пам'ятаю одне, що почались вибухи, і мене відкинуло до Уралу, і я поліз під Урал, далі не пам'ятаю. Говорять, що мої товариші мене затягнули. Все сталося настільки швидко, що й оговтатись не встигли, розповідає Андрій Гогуць. Хлопці спали та не очікували на напад. То було 15 хвилин, більше не було. Нас в одну групу і другу. Хто вижив. Навіть не можна знайти. А більше нічого я не буду говорити. Якщо чесно казати, не пам'ятаю. Там був шок. Сьогодні на лікуванні у військово-медичному центрі знаходиться до півсотні бійців із зони АТО. Останні дві групи пацієнтів доставили в суботу та неділю. Лікарі констатують, у них поранення різних ступенів важкості. З пораненнями верхніх та нижніх кінцівок, поранення ділянки голови, волосяної частини. В принципі, і ось такими важкими пораненнями до нас пацієнти. З відкритими переломами, з масивним ушкодженням шкіри підшкірної жирової клітковини, тобто м'яких тканин, є пацієнти з ампутованими кінцівками. Вінничани не залишаються осторонь чужої біди, кажуть медики. Приносять речі та продукти. Свій внесок вирішили зробити і правоохоронці. Міліціонери зібрали гроші та за 25 тисяч гривень придбали спеціальний апарат для лікування ран. Він вкрай необхідний одному із наших героїв – Андрію Гогудзю. Апарат вже почали застосовувати. Лікарі певні, він значно пришвидшить одужання пацієнта. І не одного. Зараз ми маємо наслідки мінно-вибухових поранень. Значить, це велика різниця між вогнепальною раною, тому що дефект і масив ушкодження значно більший. Деякі рани надзвичайно великих розмірів. І для того, щоб швидше прискорити перебіг ранювального процесу в нужному нам напрямку, використовується цей апарат. Він кладає вакуум, створює вакуум в рані. І тому ті всі процеси, які відбуваються в рані, за допомогою цього апарата, вони, значить, уходять в зону. Окрім того, для героїв АТО правоохоронці поповнили банк крові. Донорами стали бійці батальйону «Вінниця», які самі невдовзі вирушать на схід. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал «Віта». Більше півсотні вінничан стоїть у черзі на інвалідний візок. І це лише підопічні громадської організації «Гармонія». Остання намагається у найкоротші строки задовольнити особливі потреби особливих людей. Адже, до прикладу, управління соцзахисту може надати візок не раніше, як за півроку. Тему продовжує наша Ольга Сольвар. Життя вінничанки Віри Бошко цьогоріч кардинально змінилось. У березні місяці через хворобу вона втратила ногу. Та її життя на цьому не зупинилось. Пані Віра уже поставила протез і готується до наступного кроку – сісти у візок. Кермувати ним навчилась ще у лікарні. Хто поступає, дають візки, то я вже там повністю його опанувала. Вже їздили і в туалет, і на обід, і куди треба.
Коли постало питання, де взяти візок, було два варіанти – звернутися до соцзахисту і почекати до півроку. Жінка ж обрала інший – зателефонувала до громадської організації «Гармонія». Минуло всього два тижні і ось із сином уже приїхали по власний візок. Вона мені обійшлася рівно один дзвінок. Рівно один дзвінок для того, щоб поспілкуватися тут з людьми і сказати, що в мене є така проблема і мені потрібна коляска для матері. От і все. Ніхто ніяких грошей не платив. У громадській організації засоби пересування роздають уже 10-й рік. Візки, милиці, ходунки в свою чергу сюди доставляють благодійні релігійні організації, що співпрацюють із закордонними фондами. Взагалі візків 100, але ще ми привезли і ходунки, і милиці, і ліжко ортопедичне для хлопця, який не може взагалі навіть сидіти на візку. Це ліжко дороговартісне, людина собі не могла б придбати, воно коштує більше 7 000, але ми привезли, і людина отримує його безкоштовно. Співпрацюють благодійники також із лікарнями нашого міста. Частина візків сьогодні поїхала до ендокринологічного диспансеру, військового госпіталю, дитячої обласної лікарні. Третій раз ми вже привозимо, то привезли 3 коляски, то 4 коляски, зараз взяли 6 колясок інвалідних. Якісні, сучасні візки, які, тим більше вони іноземного виробництва, то задоволення. Сьогодні у черзі на візок у «Гармонії» стоять до 500 чоловік. Здебільшого це люди, яким важко підібрати засіб пересування. У «Гармонії» констатують, що року неходячих більшає, а тепер війна на Сході погіршує статистику. Тож в «Гармонії» вже напоготові. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Проїзд в громадському транспорті подорожчає. Вже з 1 серпня вінничани їздитимуть за новими розцінками. Відповідне рішення після довгих перемовин та розрахунків таки затвердили на міськвиконкомі. Причина – подорожчання електроенергії, палива та запчастин. Відтак, за проїзд в трамваях-тролейбусах платитимуть 2 гривні, в автобусах доведеться платити 2,5, в маршрутках – від 2,50 до 3 гривень. Подорожчають і проїзні квитки. Для учнів загальноосвітніх шкіл вартість проїзного на один вид транспорту збільшиться на 25%, на два види транспорту – на 22%. Для громадян, студентів, учнів професійно-технічних навчальних закладів на один вид транспорту збільшиться на 33%, на два види транспорту – на майже на 31%, на 38%. Тобто собівартість місячного проїзного квитка для електротранспорту складає на сьогодні 240 гривень, для автобусів 300 гривень, діюча на сьогодні вартість проїзного 120, пропонується 160. Крапку на цьому не ставимо, рухаємось по випуску далі. Ремонт Савойові тепер без контролю. ЖЕО у Вінниці – бути чи ні? Україна стала більше продавати товарів за кордон, аніж купувати. Про це свідчать цифри Держкомстату. З січня по травень ми експортували товарів на півмільярда доларів більше, аніж придбали за кордону. Україна збільшила свої поставки до Єгипту, Польщі, Італії, Німеччини та Китаю. А от експорт з Росією впав майже на чверть. Готель «Савой» наразі в полі недосяжності архітектурно-будівельної інспекції. Державна структура тиждень тому перевірила, як ремонтують об'єкт, з'ясувала з порушеннями. Тож зобов'язала Вищий апеляційний адміністративний суд, який замовив роботи, усунути їх. Втім, вінницька Феміда по-своєму відреагувала на це. Просто заборонила інспекції надалі контролювати хід ремонтних робіт. Про правосуддя по-вінницьки у сюжеті Ростислави Зарубінської. Вінницький апеляційний адміністративний суд проти архітектурно-будівельної інспекції. Вважають, служба неправомірно перевіряла, як ремонтують «Савой». Тому з відповідним клопотанням звернулась до окружного суду, який зрештою підтримав позивача. В інспекції ж здивовані цим. Кажуть, ухвала позбавляє державну службу можливості здійснювати свої повноваження на об'єкті, який є пам'яткою архітектури місцевого значення. Ми не перевіряємо безпосередньо суд. Ми є орган державної влади, ми перевіряємо об'єкт будівництва. В даний момент готель «Савой» – це є об'єкт будівництва. І з моменту надання документів дозвільних, він є нам підконтрольним. Ми зобов'язані його перевіряти.
Вінницький окружний адміністративний суд своїм рішенням щодо заборони інспекції здійснювати перевірку створив, можна сказати, деякий прецедент, і в наступному будь-який громадянин, будь-який замовник будівництва може також звернутися до відповідного суду, і суд своїм рішенням може зупинити взагалі діяльність інспекції при перевірці будь-яких об'єктів, в нашому випадку Вінницької області. Клопотання до окружного суду апеляційний подав в той же день, коли була здійснена позапланова перевірка робіт у Савої. Контролери тоді виявили порушення, які виклали у приписі. Порушена була технологія виконання робіт, порушена була послідовність виконання робіт. Було зроблено фасадні роботи, зараз робляться покрівельні роботи. На даний момент вони зроблені там на 60%, ці покривальні роботи. Були дожді, були осадки, це все, вода текла, все замочувалося, несучі конструкції і так далі, і так далі. Тому все це приводило до руйнації даного об'єкту. Фасад було зроблено, дуже гарний фасад. І зараз це все йде опять знову тріщинами, знову все відпадає. Архітектурна інспекція рішення щодо неправомірності їхніх дій оскаржуватиме, адже в службі вважають його незаконним. Ми вважаємо, що дані дії вони є протиправними, і коли ми отримуємо вже остаточне рішення суду 22 липня 2014 року, ми будемо, звичайно, подавати апеляційну скаргу на дане рішення. Інспектори сподіваються, що ФЕМІДА стане на їхній бік. Передбачають, що апеляцію розглядатиме Житомирський адміністративний суд. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта». ЖЕО – це добре чи погано? Думки вінничан розділились. Наразі ця організація замість колишніх ЖЕКів утримує будинки та контролює підрядників, які обслуговують житловий фонд. Втім, діяльністю альтернативної структури задоволені не всі. Скажеться, що доводиться більше платити, та ще й приватній, а не комунальній структурі. Інші ж спільно з житлово-експлуатаційним об'єднанням реалізують капремонти у будинках. Думки за і проти збирала Ірина Дідух. Іван Капля – представник ініціативної групи, яка не задоволена роботою житлово-експлуатаційного об'єднання. Каже, мешканці 44-го будинку, що по Литвиненка, договори про перехід на обслуговування ЖЕО не підписували. Стверджують, платити тепер доводиться більше. Обурює людей і те, що гроші вони віддають не комунальній, а приватній структурі. Чому ті кошти, які могли піти в міський бюджет, йдуть зараз зовсім в іншу сторону, як кажучи? Але саме головне те, що ЖЕКи ми сьогодні не можуть самі виконувати роботу в нашому об'єднанні, їм забороняють брати роботу. І саме головне – це те, що десь 40-40 з лишнім відсотків оплати сьогодні збільшилось, люди платять більше. ЖЕКи свої вже віджили, запевняють у міській раді. Кажуть, раніше контори самі замовляли роботи по будинках, самі їх виконували, самі ж і контролювали. Тому виходило не завжди якісно та вчасно. Насправді ж займатися цим повинні управляючі організації, кажуть чиновники. Мовляв, це світова практика. Для органів місцевого самоврядування є невластиві функції по обслуговуванню житлового фонду і тому подібне. Чому? Тому що так, органи місцевого самоврядування вони здійснюють управлінські функції, а також надання адміністративних послуг. Все, що стосується обслуговування житлового фонду, якщо взяти кругом у всьому світі, то це роблять управляючі компанії. Але у нас нормальне законодавство, який би регулював цей процес, навіть перехідний процес, просто ще немає. Директор ТОВ ЖЕО В'ячеслав Гребінь пояснює, плата за обслуговування зросла, бо виконаних робіт побільшало. А без цього ніяк. Каже, якщо за будинками, які вже давно потребують ремонту, не слідкувати, то вони взагалі стануть непридатними для життя. Реально тарифи не зросли. Ті тарифи, які були при ЖЕКах, то вони залишилися. В рішенні це вказано, що нам дозволить користуватися тими тарифами, які були обраховані по передніми ЖЕКами. Зросло наповнення тарифу. Якщо раніше на будинок слюсар або покривельник заявлявся, дай Бог, раз на півроку, і відповідно виконувалася частинка якоїсь роботи, вона йшла в нарахування, то зараз ми, за рахунок того, що ми чітко плануємо, які роботи, коли треба виконувати, ми наповняємо будинок під саме, ну,
під зав'язку, скажімо так, граничного тарифу. Дмитро Трубніков – старший по будинку, що за квартал від Литвиненка 44. На відміну від сусідів, тісно співпрацює з ЖАО. Разом з їхніми інспекторами обстежив свій будинок, склали відповідні акти, в яких чітко визначили, що і де потрібно поремонтувати. Тепер тільки контролює роботи. Серед них – відновлення покрівлі. На згадку зберіг фото старого даху. Зізнається, раніше той був схожий на решето. Коли люди дзвонили і кричали «Спасіть, раді Бога», із розеток вода витікала, з лампочек текла. Ну, тобто вона знаходила всі ходи, де тільки можна було. Тепер, пожалуйста, я тільки дивлюся по цьому плану. У мене з першого по п'ятий, вже до четвертого дійшли. От. За два роки до четвертого під'їзду дійшли, вже покрівлю зробили. Про нарікання з боку мешканців УТО вже ознають. Проте говорять, одразу відремонтувати та полагодити мережі у майже 800 будинках не вдасться. Роблять це поступово. Почали з найбільш проблемних. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». У мене все. Дивіться нас завтра, як завжди, у 19:00. Не забувайте про наш сайт. Там найцікавіше та найактуальніше. Я прощаюсь з вами. Прогноз погоди завершує випуск. Спокійного вам вечора і до побачення. За прогнозами Вінницького гідрометеоцентру, 18 липня у Вінниці мінливо, хмарно. Короткочасний дощ, можливо, гроза, в деяких районах град. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, шквали 15-20, температура вночі плюс 15, плюс 20, вдень плюс 25, плюс 30.